Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною в студії народний депутат попередніх скликань Михайло Пожеванов. Вітаю вас. Вітаю. Та політолог Сергій Годний. Вітаю. Вітаю. І найближчим часом поговоримо про таке. Ні розпродажу України. У 13 регіонах мітингують аграрії. Зробимо це разом. Президент анонсував референдум щодо ринку землі. Кошторис 2020 планують ухвалити уже цього тижня. Мітинг аграріїв під гаслом «Ні розпродажу України» прийшов сьогодні у 13 регіонах країни. Протестувальники виступають проти відкриття ринку землі. Мітингувальники вийшли у 17 точках головних автомагістралей країни. Перекривали дорожній рух у Вінницькій, Черкаській, Чернігівській, Тернопільській, Кіровоградській, Миколаївській, Хмельницькій, Житомирській, Одеській, Полтавській, Волинській, Рівненській та Львівських областях. На думку протестувальників, земельні законопроекти, які зараз на розгляді у парламенті, спрямовані на повну олігархізацію аграрного сектору та знищення малого та середнього фермерства. Зробимо це разом. Так президент України Володимир Зеленський запропонував українцям вирішити питання продажу землі іноземцям на референдумі. За його словами, найближчим часом парламент розробить і прийме відповідний закон. Щодо впровадження ринку землі, президент переконаний, що без можливості продавати та купувати землю українці лишаються на рівні з громадянами Північної Кореї, Таджикистану, Венесуели, Куби і Конго. Адже там також не продають і не купують землю. Прошу показати фрагмент звернення президента. Я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Сьогодні під куполом перший заступник голови парламенту Руслан Стефанчук вже анонсував розгляд законів про народовладдя. Зокрема, за його словами, цього тижня на голосування внесуть 7-8 відповідних документів, у тому числі про референдум. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Сергію, як з вашої точки зору правильно чинив президент, що таким чином він намагається дуже прискорити процес легалізації, по суті, ринку землі в Україні? Ви дуже так влучно помітили. Намагається прискорити процес. Розумієте, намагається прискорити. Український народ, він, президент знає, він дуже мудрий, він постійно говорить про те, що про мудрість українського народу, який 30 років обдирали, і ось зараз він на цій хвилі, прийшовши до влади, хоче ощасливити українців і поспішає. Спішка нужна в кількох випадках. Український народ це теж чудово знає, тому що, знаєте, у нас була приватизація, ось так звана, свого часу там. Сертифікати, ці всі інші моменти, інші документи, які залишили людей з папірцями на руках, а взагалі без засобів до виробництва на землі. І люди змушені були покинути село. Поспішає. Президент поспішає. З такою командою, яка в режимі ось цього такого бліцкріга, перепрошую, хоче здати землю, хоче здати різні об'єкти. От я зараз нагадаю невеличкий такий епізод. Епізод з так званою службою статистики, яка подала президенту для проведення, да, Кабінету міністрів, вони подали для проведення перепису населення бюджет в 5 мільярдів гривень. Знаєте, чим це закінчилось? Це закінчилось тим, що пан Дубілет,
цілий міністр Кабінету міністрів сказав про те, що ми можемо зробити це в електронному варіанті, ось цей перепис, а 1770 чоловік з статистичних оцих управлінь районної ланки, районної обласної, не Києва, районної обласної, викинемо, вишвернемо на вулицю. Потім будемо займатися їх працевлаштуванням. І 280 об'єктів ось цих управлінь статистики ми викинемо на приватизацію. Ну, суспільство бачить, по-перше, і суспільство не вірить. Влада чудово повинна розуміти, що прийшовши на гарних ось таких обіцянках, вона ж, знаєте, великі сподівання породила українське суспільство. Але суспільство за півроку не бачить, що з ним починають налагоджувати діалог. Суспільство бачить одне, суспільство бачить поспіх, суспільство бачить непрофесіоналізм, суспільство бачить депутатів, які, перепрошую, повій знімають прямо в сесійній залі, суспільство бачить багато-багато інших моментів. Суспільство не вірить. Тому суспільство обурюється. Суспільство має право обурюватись. Більше того, я скажу, суспільство має право бунтувати. Але якщо вони хочуть до цього довести, то без політичного діалогу вони, певно, до цього доведуть. Дякую, пане Михайло, з вашої точки зору. Чому так я не настільки емоціонально. Якщо мені зададуть питання, земля повинна бути товаром? Да, повинна. Почему это не произошло? Чиїм товаром? Ні, товаром любого. Ну, якщо ви мені там, в 2000 году, да, дали право распоряжаться своим паем. Почему я не имею права его продавать? Товар – товар. Человек, который владеет, имеет право продавать? Да. Все те риски, которые говорятся, и вот даже люди, которые вышли сегодня, да, я реально понимаю, что это все равно кем-то подготовленная акция, то есть или какая-то политическая сила, или, может, какая-нибудь там общественная организация, но, скорее всего, политическая сила, и мы это увидим завтра в парламенте при обсуждении, все это делала. Наверное, правильно, мы в сегодняшних экономических условиях, Сергей вспомнил про приватизацию. Ну, совершенно правильно, ну, вся страна знает, что их обманули. Каждый имел какой-то сертификат, в результате Ахметов, Пинчук, Коломойский, Фирташ, ну, пусть кто-то простит, Порошенко, да, стали собственниками всего, а 42 миллиона, кто получил эти сертификаты, не получили ничего. То же самое люди реально боятся на сегодняшний день в аграрном секторе. Те, кто сегодня на правах аренды владеют нашей землей, честно они это сделали? Наверное, нет. Мы, кто поедет в сельскую местность, мы видели, сколько конфликтов было. Забрали землю, правильно за землю платят, неправильно, те проценты, не те проценты. Этот получил на 3 года, 3 года подсолнечника сбросил. Просто землю, которую он выснажил полностью, да, потом появились какие-то более отношения, там, с 1,5-3%, 5, сегодня там до 7-8% оценочной стоимости уже идет, уже та семья, которая осталась, владеет 3-4 паями, они уже хоть что-то начинают более такое разумное получать, и появился класс нашего украинского мелкого среднего фермера. Что он делает? Он купил какую-то технику, взяв на нее кредиты. Он покупает удобрения, он покупает топливо, он взял каких-то людей, кто помогает ему это все делать. Вы ему сегодня говорите, я открываю рынок. Он сможет быть конкурентом? Нет. Ну реально нет. Скорее всего, что Зеленский наконец-то это понял, поскольку первые крики о том, что да, иностранцы заходят, иностранцы забирают. Мы эти примеры видели, да, ведь не надо думать, что мы самые умные. Весь мир проходил этот процесс, мы видели это в Аргентине, мы видели это в Бразилии. Когда международные агрохолдинги вошли, они фактически село уничтожили. Мы видели процесс формирования земельного рынка в Польше. Мы видели его формирование в Литве. И когда я буквально там вчера или позавчера слушал на одном из телеканалов, не буду им там рекламу давать, народный депутат от «Слуги народа» рассуждает, тотальный рынок, все, мы будем делать тотальный рынок, как в Литве, оно ж там все здорово. Так там сколько ограничителей было,
Они 10% ввели этот процесс. Я в этом году, в начале года, Всеукраинская Аграрная Рада в Украинском доме проводила совместно с комитетом, ну теперь уже 8-го созыва Верховной Рады, совместное совещание. Пришли руководители всех политических практически партий, присутствовали там, да, высказывали свою точку зрения. Но для меня было самое интересное, это разработчики закона и люди, кто фактически 10 лет это делал в Литве, они выступали, они рассказывали, с чем им пришлось столкнуться. Зачем выдумывать велосипед? Делайте, работайте. Мы сегодня Польшу, в моем понимании, в аграрном секторе должны брать за пример, поскольку основной это фермер. Если слова Зеленского о том, что только референдум, ответ на референдуме, я думаю, что сегодня мы все в студии, все, кто здесь в телекомпании находится, однозначно знаем, что 99% будет против того, чтобы приходили иностранцы. Любые полезные ископаемые, земля, природные ресурсы по нашей конституции, это наше общее, да, общее достояние. Давайте им пользоваться все вместе, давайте никого сюда не пускать. Поэтому пусть вносят, пусть получат одобрение, неодобрение людей. А реально рынок с ограничениями необходимо вводить. Ограничения должны быть очень сильные по различным рейдерским вещам, поскольку их будет очень много. И в одни руки компания, ты должен быть человеком, который производит эту продукцию на протяжении там, 3 лет, 5 лет. И, конечно, мы должны изменения делать, чтобы как минимум через какое-то время мы не продавали зерно, поскольку здесь мы тоже впереди планеты все, а продавали продукцию. Вот это наше основное задание. Дякую, дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Так, так, вітаю, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора, слухаємо вас, формулюйте своє питання. Я хочу сказати Зеленському про те, що землю створив Господь Бог. І продавати землю, яка кормить людей, не можна. От така моє запитання сьогодні. Ну, тобто, чи можна її продавати? Так, зрозуміло, вас, пане Сергію, як ви можете відреагувати? Адже є різні ринки землі. Тобто, є земля, коли є чисто товар, а є земля, коли вона просто здається в оренду на, наприклад, деякий великий срок. І там йде конкретна норма, так, що про надра не йдеться, наприклад. Ну, і інших дуже багато підходів. Тобто, як ви можете відреагувати на питання? Дивіться, дуже просто. Справа в тому, що і колега, і глядач, і взагалі ми цю думку дуже багато чуємо, доволі часто. Окей, земля може бути товаром, але мають бути чіткі правила. Механізм стримування противаг, перестороги. Ось у вашому виступі було дуже багато ось тих акцентів розставлено. Дивіться, перший акцент. Ну, селяни живуть, вони ж бачать. Віддав землю в оренду. Чолов'яга на тій землі, де вирощували, припустимо, цукровий буряк, бере і сіє рапс, ну, все, що завгодно. Ну, ми по Польщі, наприклад, коли їдемо, то ми дивимося, Польща, вона вздовж і впоперек в рапсі. Тільки невеличкі фермерські господарства, які у поляків в середньому там 2-3 до 10 гектарів, це польські. Ось вони там вирощують якісь там інші товари, ну, і інші культури, які, наприклад, на маленьких об'ємах можуть давати якийсь прибуток. Наприклад, ягоди, наприклад, там овочівництво, щось інше. Селяни ж бачать, вони ж пам'ятають. От я особисто був 2 тижні тому, поїхав в село для того, щоб, ну, почути, насититися цією атмосферою. Вони ж пам'ятають, що таке, коли в тебе було кількість гектарів, тебе зобов'язання було мати корову. Це в колгоспах. Для чого? Для того, щоб відновлювати ось цю родючість українських ґрунтів. Експерти говорять, що Україна за кілька цих десятиліть нашої незалежності, ось цього такого варварського ставлення до українських чорноземів, до землі, втратила втратила ресурси, які ми будемо відновлювати 20 років. І ми на сьогоднішній день хочемо, не маючи механізму контролю сівозмін, не маючи механізму антимонопольного, який взагалі не працює. Ну, прийшов гарний президент з командою зелених кнопок, які зараз хочуть прийняти закон, а ми,
а механізм державний не відновлений. Немає механізму контролю, немає механізму, перепрошую, в разі коли ось прийде чолов'яга з великою кількістю грошей і почне просто тупо вбивати землю. От її можна вбити за 5 років. Що йому зроблять? Його засудять, його посадять, хто слідство проведе? В нас немає механізму правоохоронної системи, ну взагалі просто. Тому, яким чином це зробити, якщо він буде за кордоном? І з іншого боку, от ми говоримо, не дамо, там нібито не дамо тільки громадянам України. Окей. Але давайте тоді, ось я маю такий юридичний такий казус на розгляді. От, наприклад, а як ми будемо відставитися до тих громадян, які, наприклад, мають громадянство іншої держави, але ми про нього не знаємо. І вони для іншої держави є громадянами. І можуть взяти кредит, там, застави, перепрошую, інші речі, іншими речами займатися. Ми навіть це питання не урегулювали, а ми зараз говоримо, громадяни не будуть... На фоні тих заяв, які робить Кабінет міністрів і вже робить президент, про те, що ви знаєте, ми можемо робити помилки, але помилки виправляти. Це може бути рокова помилка. Українці це чудово розуміють, бо це останнє, що залишилось. І українці зі всією повагою до пана президента, але ось тій державній машині, яку він нині очолює, яку він не переформатував, вони її не довіряють. І це природньо. І це викликає певне обурення. І, перепрошую, окрім того, що поїдьте в села, подивіться, в нас, знаєте, в нас половина вулиць в селах пусті, в нас будинки пусті, порожні. І коли починаєш дізнаватися, де ті люди знаходяться, в нас навіть землі, знаєте, не розпайовані повністю. Ну, мається на увазі розпайовані, але в нас кадастрових карт немає. Ми взагалі, тобто, ми ще півроку тому я спілкувався з експертами, вони говорять, у нас навіть аерофотозйомка не зроблена повністю. Абсолютно. Ось. І знаєте, звідки це питання всплило? Це коли ми почали займатися питанням децентралізації, які землі мають входити в межі, наприклад, об'єднаних територіальних громад. В нас цього немає. Чому? Бо попередня влада, яку ми звикли завжди за практику, всі попередні влади у нас злочинні. Злочинною вона просто зупиняла цей момент. В нас не секрет, ось, шановний політик, да, шановний екс-депутат, так? Ви ж скажіть, підтвердіть, от я спілкуюся з колегами, там, депутатами, екс-депутатами, вони говорять, кожен, хто був в опозиції, він проти ринку землі. Тільки він приходить у владу, він всіляко намагається якось цей ринок землі захотіти, скажімо так, запустити. Ну, і експертам не секрет, для експертів не секрет, що це вимога наших так званих міжнародних партнерів. Давайте ми це ось це питання штовхнемо. У нас агресія, яку ми називаємо агресією Заходу, у нас агресія економічна зі всіх наш, з боку всіх наших сусідів, і ми зараз хочемо запустити ринок землі. Люди просто чудово розуміють і бачать, що вони залишаться, знаєте, немає цензурних в мене слів з цього приводу, як одинокі бобилі, знаєте, на плющихі, з тим державним актом і з правом нібито мати землю. І в результаті підуть в найми. Але, або як в Прибалтиці, підуть через кілька років орендувати свою ж землю у тих поляків, які сьогодні її закуплять, або у тих самих латифундистів. Да, не питання. В нас є загравання певних олігархічних кіл, наприклад, так званих великих латифундистів, але вони в порівнянні з міжнародними цими корпораціями, вони такі, знаєте, вони мілкі, дрібні. Ось. Тому природно, що вони захищають своє право, бо, а ви поїдьте в Сполучені Штати купіть землю, ну, з'їсти в Китай купіть землю. Ось про що я хотів сказати. Нам стверджують про те, що весь світ пішов цим шляхом. Знаєте, весь майже світ пройшов рабовласництво. Україна рабовласництва не проходила, у нас був феодалізм. То може давай повернемося, рабовласництво відновимо? До чого я веду? Я веду до того, що весь світ на сьогоднішній день вже пройшов цей механізм ринку. Вже вони в багатьох, в переважній більшості держав, так званих напівцивілізованих, вони зробили помилки. Вони зробили, набили свої шишки і зараз вже викупають землю в так звані державні банки, держава викупає. І в Сполучених Штатах, в Китаї там взагалі окреме питання. Ось. Вони викупають цю землю. Да, у них ринок землі є, але вони ці помилки виправляють. А ми хочемо знову стати на їхні, навіть не на свої, на їхні граблі, запустити ринок землі і потім будемо збирати ось ці протести українського суспільства. Експерти сказали президенту, його команді, звернулися і сказали про те, що ринок землі без питань. Через земельні банки з виключним правом викуповувати землю для української держави. Це є на даному етапі єдиний прийнятний механізм. Це ринок землі. Але президент навіть не відреагував на це. Ну то взагалі які мають бути питання?
Дякую, пане Михайло. А як ви відповісти на питання нашого глядача? І от розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, ви ж були народним депутатом. Ви ж розумієте, що новий президент приходить, каже про ринок землі, але я так розумію, до нього заходять потім у кабінет корпорації українські чи українські з закордонним капіталом і якось його відмовляють від цих процесів. Ну і якось це до Верховної Ради теж якимось чином доходило. Як відбувався цей процес у минулому? Ну, мені тяжело сказати, хто заходить, як заходить і що говорить президенту, і відкажеться він чи ні. Сергій в своєму от зараз виступленні, да, він підняв кілька действительно интересных аспектов, на которых ну, необходимо остановиться, необходимо, чтобы как минимум народные депутаты, кабинет министров, президент отреагировали и посмотрели, как эти вещи могут работать. Механизм двойного гражданства, он отсутствует у нас в стране, но ни для кого не секрет, что как минимум 100 тысяч паспортов у нас есть венгерских, порядка 70 тысяч паспортов у нас живет румынских. На сегодняшний день я почти уверен, что так званая карта поляка, она начинает работать. Очень многие начинали через нее и сегодня, работая там, оформляют, получают, не оставляя украинского гражданства. То же самое работает в Чехии. И по большому счету очень мало стран в мире, которые требуют полного отказа от украинского гражданства перед тем, как они выдают свое. Да? Как в этой ситуации? Вот, а я насчитал, ну, если все вместе собрать, я уже не беру российское гражданство. Да? Тех, кто имел, и особенно сегодня на части наших территорий, где идет война, как с ними дальше там быть? Он гражданин Украины или он гражданин Российской Федерации? В этой ситуации. Вот минимум полмиллиона жителей, я уже насчитал, полмиллиона тех, кто может, казалось бы, да, я делаю общество украинское, а потом, где оно на самом деле. Я еще добавлю сюда один аспект. Мы слышали там года два назад, агрохолдинг «Мрия» был продан саудам, и он находится сегодня у них. А когда я смотрю наши отчеты статистики, они же показали за последний год, за 2018 год, почти 3 миллиона сделок с землей. И когда мы посмотрели, ну, у себя в фонде «Магдебургское право», которое я возглавляю, да, дали оценку, почти 70% этой земли, земли сельскохозяйственного назначения, она у нас не продается, а акты купли-продажи у нас существуют. Следующий момент, Сергей его тоже затронул в своем выступлении, объединенные территориальные громады, земли, которые общего там пользования, их можно назвать, да, земли, которые не распаеваны, земли Академии наук аграрных, у нас их немереное количество, где и каким образом эти моменты. И у нас реально нет кадастра. У нас попытка была перед выборами 2009-2010 года. Юлия Тимошенко тогда пыталась сделать акцию. Государство оплачивало, и люди шли в координатах, свою землю делали. Но вся государственная машина, она очень хотела это сделать, смогли сделать, ну, процентов 35-40 тех, кто имел паи только. И дальше эта работа была прекращена, туда перестали давать просто финансирование. Поэтому даже когда мы говорим о продаже, реально рынок не заработает. Он не готов. У вас в координатах земля нигде не отведена. В реестре ее реально нет. Если мы это хотим делать для того, чтобы кто-то рейдеровал, да, то это возможно. И если все-таки вернуться к тому, что это Бог создал там землю, то, что наш это Дозвонивач говорил, ну, тут можно согласиться. Я сказал, что в нашей Конституции записано, что это все принадлежит украинскому народу. И если оно останется, то я на самом деле вреда не вижу. Но мы должны реально понимать, что, и я очень хотел бы,
чтобы наш президент, он не просто там какие-то отдельных экспертов слушал, да, тем более я сегодня, когда смотрю на большинство экспертов, которые там 25, 27, 30 лет, пороха нигде не нюхали, нигде не работали, опыта профессионального абсолютно нет, они пишут, что я там эксперт в такой-то, такой-то отрасли, в моем понимании эксперт – это все-таки человек с определенным опытом работы, который шишек уже по жизни набил, и он действительно может показать, что и как оно работает. Пане Михайло, дякую. У нас есть еще один телефонный дзвінок у студию. Вітаємо вас, вы в эфире. Вітаємо вас, вы в эфире, слухаем вас. Зірвався, мабуть, телефонний дзвінок. Пане Сергію, а як Ви вважаєте, у нас же в Конституції записано, що кожен громадянин України має право отримати певну кількість української землі. Так, для ведення. Для ведення господарства, так. Там у нас є для присадибного, для будинку, там у нас є 6 варіантів отримання. Так, справа в тому, що слуги народу вже говорили про те, що давайте скоротимо кількість необхідних і можливих варіантів. Всі ж ми розуміємо, що більшість українців, вони не скористалися ще цим правом. Тобто, якась кількість українців скористалася, а більшість не скористалася. Зараз, коли відкриється ринок землі, тобто ця можливість, вона кудись зникне. Просто землі всі розпродадуть, і яким чином тоді можна виконати, будуть ці норми закону. Мені здається, що тут більше запитань навколо ринку землі, взагалі ось цієї ідеї, більше запитання, ніж відповідей. І справа в тому, що ці відповіді, ось ми тільки за 20 хвилин ефіру знайшли там 4 запитання, на які я переконаний, що ці багаточисельні експерти не мають відповідей. От просто не мають відповідей. Я би на місці Зеленського і адміністрації тих людей, які переймаються цими питаннями, взяв би, сів би в гарні ці Тесли свої, автобуси, і поїхав би в село, поїхав би до людей, поїхав би послухав. Когось направив би ось на Київщину, когось на Львівщину, когось на ту чи іншу область. І там же є мажоритарники. Поїдьте, поспілкуйтесь з людьми, подивіться, якими вони живуть проблемами. От я вам приклад наведу. От в тому селі, де я був, для них 100 гривень на сьогоднішній день за півдня роботи – це величезне щастя. І вони за цю роботу трусяться, розумієте? Вони ходять на цю роботу. Хтось інший, наприклад, збирає речі і їде на заробітки. Але вони все рівно повертаються в свої села, і вони знають, що земля – це колись, це на потім. Це на потім, це колись. Я знаю людей, які їм ведуть невеличкі фермерські господарства в Херсонській області, в Миколаївській, на Вінниччині, які говорять, я не маю права цю землю продати, можливо, будуть кращі часи, і мої діти будуть вести це фермерське господарство. Для когось це принцип, от як для мене. У мене є 3,5 гектара землі, це пай мого діда. Для мене це принцип. Я ніколи в житті його не продам. От я собі поставив таку позицію. Це, знаєте, це як якийсь омулет. Чи буду я вести там господарство? А можливо, і буду вести господарство. Але в разі, коли навколо мене будуть знаходитися величезні ось ці так звані латифундії, які будуть завозити туди, перепрошую, все, що завгодно, вести господарство косо-криво, лиш би живо і лиш би, перепрошую, великий зиск, тоді однозначно сільське господарство і земля в Україні буде вбита. Я вам невеликий приклад. От з мого спілкування з людьми. Ви знаєте, що біля великих господарств, які є, наприклад, люди не можуть вести, займатися крільництвом. Знаєте чому? Тому що, коли, наприклад, там покропили ось це поле, наприклад, то вони всі загинуть. То навіть ось цей, коли, знаєте, висохша ця трава, коли ти дасиш цим кроликам, вони просто гинуть. Ви знаєте, що в Україні вже бджільництва майже немає, тому що в нас немає контролю того, що роблять на полях. А уявіть собі, що сюди на ці величезні наші такі, перепрошую, лани прийдуть з повним правом бути і господарювати такі корпорації, як Монсанта. Вона зараз переіменована. От прийде Монсанта, ось знаєте, що це буде? Ну я взагалі просто... Я просто собі не уявляю, про що вони думають. У мене таке враження, от я собі дозволю поділитися припущенням, що хтось їм розповів таку мантру, що це єдиний спосіб для того, аби отримати індульгенцію на всі 5 років, і для того, щоб, знаєте, щоб внутрішні політичні сили і зовнішні політичні сили, наприклад, ті, яких в нас бояться нібито, захід, ну, не західні, мається на увазі північного сусіда, щоб вони не мали взагалі в жодному випадку там будь-якого бажання прийти
прийти на цю територію, бо ці хлопці нібито нас захистять. Монсанто своїми Блеквотерсами і багато-багато іншими. Або, наприклад, це захист від так званих ось цих, знаєте, місцевих наших латифундистів, які на сьогоднішній день там різні політичні проекти собі позапускали, там, ну і багато моментів мають. То це такий захист. Дай ринок землі, зайде великий капітал, він зайде своїми службами безпеки і вас захистить. Та так втратять Україну просто. А з приводу кордонів, я просто скажу нашому президенту, нехай він відкриє, або там в нього є міністр такий дуже цікавий, який книжок, правда, не читає, а от йому все ж таки от Кайдашеву сім'ю, щоб він відкрив і почитав. Це ж не просто так написано про цих 15 сантиметрів кордону межі, які стають просто основою для кровопролиття в сім'ях. От вони собі не уявляють. Вони просто, знаєте, жителі великих ось цих великих міст, і вони просто собі не знають, чим живе село. Вони просто цього не відчувають. І, наприклад, пана Мілованова взяти і дати йому агропромисловий сектор ще в додачу. Ну, йому дали. Йому, це ж бред. От розумієте. То це взагалі, після цього, як селянин, який більш-менш хоча б якісь книжки читав, він Кайдашеву сім'ю той селянин читав, як він може реагувати на запевнення то чоловіка, який є спеціалістом по теорії ігр і за збігом обставин міністром ще агропромислового сектору, який буде розповідати про те, як він заведе ринок землі. Люди просто не вірять. Дякую, у нас є зараз телефонний дзвінок у студії, а потім ми повернемося до цього питання. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Кажіть, ви в ефірі, слухаємо вас. Ну, ще один дзвінок зірвався. Так, пане Михайло, ну, продовжуйте. Я буквально тут кілька слів так хотів додати. Чому це відбувається, я можу здогадуватися. Да? Ну, на цьому тижні, крім землі, ще буде бюджет. Да? Я думаю, що ми про це теж десь будемо казати. І в тому вигляді, який запропонований сьогодні проєкт бюджету на 2020 рік, він більше має запитань, ніж відповідей. І, можливо, як одне із джерел наповнення цього бюджету, якраз і є бажання відкрити цей ринок землі, що вони вважають, що воно додасть там певною мірою доходну частину. Але, ну, думаю, що це дуже велика помилка наших урядовців на сьогодні. І все, що відбувається з аграрним сектором, на жаль, ні до чого гарного це не призведе. Дякую. Пане Сергію, як ви вважаєте? Тобто, чому, наприклад, референдум запропонував пан Зеленський проводити лише у частині, там, де це стосується, чи продавати іноземцям землю, чи ні, а не поставив питання взагалі на референдум, а чи потрібно продавати землю, чи можливо, наприклад, довгострокова оренда цієї землі, як, наприклад, теж в багатьох країнах. Тобто, не таким агресивним чином просто відкрити цей ринок землі. Чому він так не зробив? Ми ж всі розуміємо, що, наприклад, для закордонної корпорації немає ніякої суттєвої різниці, чи напряму вони будуть мати цю землю, чи вони будуть мати через підставну особу громадянина України, який в них на зарплаті. Ну, це ж очевидно. Ну, це для нас очевидно, для них це не очевидно. Для нас очевидно, що люди не вірять президенту в цій частині. Чому? Тому що тільки зараз, коли стало питання землі, ми повернулися до питання референдумів. Ми тільки зараз, на минулому тижні, почали скликати експертні ради з числа своїх депутатів, які мають розробити законопроект. Вже півроку пройшло, як ми правимо цією державою, і вже парламент у нас, дай Бог пам'яті. Ну, 3 місяці точно. 3 місяці парламенту. Вже ми стільки приймали законопроєктів, а законопроєкт про референдум загальнодержавний і місцевий. Наш президент так переймався народовладдям, а це і основа народовладдя. Загальнодержавний і місцевий референдум. Цього законопроекту до цього часу немає. Зараз нам говорять про те, що, знаєте, вже спочатку пройшла, дивіться, я просто по хронології, спочатку пройшла така технологічне ствердження. Я не говорю, що це темник, це просто меседж, який відпрацьовують певні експерти. Про те, що президент не обіцяв, що питання землі буде на референдумі. Експерти, які
незалежні і сказали, ну як президент не обіцяв. Але ж президент сказав, що всі основні питання будуть вирішуватися на референдумі. А земля – це що, не основне питання? Окей, це не пройшло, зараз ми появляється новий меседж. Законопроект про референдум ось з'являється. Ну, от розумієте, з нами грають в якусь таку своєрідну гру. Президент схожий на дитину, велику таку дорослу дитину, але яка в душі залишилася такою дитиною, яка дуже бажає якусь іграшку. От йому ця іграшка потрібна. Ось, от він її хоче. Йому говорять, ні, не можна. Йому інші дорослі говорять, не можна. Третє, йому вже приходять з дитячого садочку такі самі діти і говорять, що слухай, ну не можна, це небезпечно. Але він все рівно її хоче. Не таку, нехай там, перепрошую, в якомусь іншому вбранні. Це я з приводу такого образу про нашого президента. І взагалі, мені після ось цих відеозвернень, ну тому що відеозверненнями експерти ж чудово розуміють, не заміниш безпосередню комунікацію. Після цих відеозвернень величезна кількість людей перекваліфікується в експертів по теорії брехні. Ви подивіться, як підщіпує він нижню губу, як він показує, що його це дратує, його реально дратує те, що він не може. Він не може. Аби в нього такий самий пил був з приводу миру на сході. Ось що я хотів би сказати. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Значить, перше питання, чому власники земельних паїв, які мають право на приватну власність, не мають права продати згідно Конституції? У нас Конституція захищає право на приватну власність. Так, зрозуміло, пане Михайло, як ви відповісти на питання нашого товариша? З цього починали, да. Я казав, що ринок землі потрібен, але умови цього ринку, і тут я 100% погоджуюсь, що земельний банк повинен бути, це держава механізм. Його мусить створити і законодавчо визначити всі ці речі. І коли ми говоримо навіть про перший ринок, я ще раз повернусь до державної землі, її сьогодні дуже багато, але до цього ми повинні зробити всі необхідні закони і механізми, щоб вони працювали. Тому ринок повинен бути 100%, і ніхто його... От чому ці закони протягом вже майже 19 років ніхто не приймав, оцей стан задовольняв повністю і наші величезні агрохолдинги, і політичні сили. Це питання. А з вашої точки зору, чому, наприклад, президент говорить про закон про відкриття ринку землі, а тексту закону для суспільства його ще немає? Тому що він відчуває, що... Щоб зрозуміти, критикувати чи не критикувати, які там положення, є банк землі чи немає. Ні, скоріш за все, ну ми теж чули, да, там скільки вже, наверное, 2 тижні минуло, коли Міжнародний валютний фонд сказав, що стоп, ми робимо паузу в фінансуванні України. Да, там певні речі. Тобто сьогодні грошей не буде. Коли наш прем'єр-міністр там в ладоші хлопає і каже, що облігації державного внутрішнього займу – це довіра до України когось інвестора. Це бред, бо сьогодні будь-який бізнес, він вже аплодує сам собі, якщо він там 10% річних щось заробляє, але він створює робочі місця. Да, в моєму розумінні, для фінансових спекулянтів, в тому числі і для наших, котрі свої гроші і мають контроль над цими грошами, це попередня і нинішня влада, президенти, Верховна Рада, Національний банк, уряд. Бо ніхто інший не може робити. Якщо ми говоримо про залучення там грошей людей, тоді дайте людям гарантії, тоді дайте можливість. Бо коли мені говорять, а вони мають право там через всякі інвестиційні фонди це робити. Стоп, ми по банкам, де держава гарантувала людині там 200 тисяч повернення, скільки цей фонд гарантування вкладів на сьогодні з тим, що зробила пані Гонтарєва з Порошенка, коли майже 90 банків знищили. Да? І сьогодні дати сюди гроші під цю піраміду МММ неможливо. А він це говорить як величезне економічне досягнення. Цим не буде нічого. І реально я розумію, що єдине, що з нього вимагають представники там Міжнародного валютного фонду, ну головне, це ринок землі.
Бо вони розуміють, я був певний час, жив і працював в Австрії, і працював в величезній компанії девелоперській. І був період, я відповідав за сербський офіс. І ті завдання, що мені давалися, до моменту, поки Сербія не отримала, скажімо, угоду з Євросоюзом про те, що їх колись в перспективі будуть залучати, скільки і як вартість була землі. І коли вони підписали цю угоду, як змінилась вартість, і як от, ну, це мультинаціональна компанія, котра зайшла туди, і ми в тому числі, ну, займалися там скупкою цієї землі, да? То я бачив, як ці механізми працюють. Те ж саме вони намагаються тут, бо це спекулятивний капітал, котрий потім при певних умовах він від 1 долара може збільшуватися до 100 капіталізація, протягом якогось, в якому бізнесі ви ще заробите такі гроші. Тому і той тиск, і тому все те, що реально сьогодні відбувається навколо землі. Але це знищить всю інфраструктуру, якому латифундісту потрібен фельдшерсько-акушерський пункт, кому потрібна бібліотека, да люди, кому в селі клуб, потрібні, кому вже люди в селі потрібні. Їх сіл не буде, бо тоді можна тримати там 100 крепких хлопців, да, хто техніку цю міняє, в кращому випадку для села в районному центрі. А реально, як вони сказали, що можна буде до 200 тисяч в одні руки забирати землі, то в обласному центрі все. І села взагалі у нас не буде. Ага. Якщо держава до цього готова і люди готові, ну тоді хтось буде підтримувати от такі речі. Але ага, в той же самий час ринок, я ще раз повторюсь, повинен бути землю. Людина, якщо вона отримала пай, вона повинна мати право продати. Але виключно право, в першу чергу, пріоритетно повинно бути у земельного банка держави. Ну а якщо ж ми бачимо, що справи по землі і вже йдуть, тобто зараз ж нотаріуси працюють, тобто якісь договори вони заключають. Я навів статистику, воно на сьогоднішній день. В деякій формі, я так розумію, ринок вже відкритий. Там є схема. Ну, схем очень много. На сегодняшний продаж день земли, это тоже, можно сказать, схема. Я откровенно скажу, даже вот эти договора аренды, которые люди поподписывали на долгосрочную, там на 49, на 50 лет, я даже слышал, что кто-то уже умудрился и на 100 лет подписать. И те обязательства, которые люди взяли на себя, я больше чем уверен, что юристы в судах, особенно в наших судах, они перекрутят все на свою пользу. И вот этим вот собственникам будет очень и очень тяжело. Але це ж просто вид продажу землі, коли людина на 50 років дає в оренду землю. Ну, своего рода, да. Ну, тобто, я сказати, з цим сталкивался, когда договор аренды под видом договора купли-продажи, да, особенно церковная недвижимость, когда Папа Римский, вот в Европе очень много принадлежит церкви. Так, и так. Они, эти объекты, это просто как ноу-хау, да? Папа Римский запретил своим там епископам продавать. Что они делают? Они на 100 лет, как договор фактически купли-продажи, отдают в аренду эти объекты, а деньги получают, ну, фактически. Дякую, пане Сергію, останнє питання по цій темі. Як ви вважаєте, от така ситуація часткового відкриття ринку землі через такі договори купівлі, точніше, аренди землі там, на 50-100 років? Ну, ми ж розуміємо, що, ну, це дійсно може, от така схема, служити захистом від грошей корпорацій міжнародних, які, якщо відкрити ринок землі, як пропонує там партія Зеленського та чи якісь інші партії, очевидно, що там якихось інших інструментів, ну, дуже важко придумати просто. Ну, я хотів би кілька тез. Да, я зрозумів питання. Кілька тез ще хотів би доповнити з цього приводу. По-перше, завдання не ринок відкривати, завдання, скоріш, а урегулювати питання в існуючій площині. Тому що в нас, наприклад, я наводив раніше цей приклад, але зараз він може втратити актуальність, але дозволю собі. В нас є, наприклад, проституція. Є проституція? Є. То давайте її узаконимо, бо вона є. Ну от у нас є по факту ринок землі, давайте його узаконимо, бо він є. Чи може ми приведемо в законний порядок, чи може ми згадаємо, яке завдання основне влади?
Основне завдання влади яке? Забезпечити дотримання прав громадян. В бідній державі, де немає людей, механі, які на селі живуть, коштів для того, щоб купити собі земельну ділянку на діл, ми відкриваємо ринок землі, тим самим запускаємо і робимо їх неконкурентними. Таким чином держава не захищає, а порушує майнові права і права селян. Ось в чому питання. Ми не повинні, і глядачі наші теж повинні зрозуміти, що сенс державного механізму не в тому, щоб кожного окремо виключно громадянина права захищати. Сенс в тому, щоб знайти баланс в захисті кожного окремо і взагалі державних інтересів. Державні інтереси – це інтереси українського народу. В Конституції написано в 13 статті, що земля і всі її надра, 13-та, є власністю українського народу. Тому до Зеленського питання, нехай спочатку змінять Конституцію, візьмуть ось цю 13-ту статтю, нехай вони її покромсають, ліквідують. Або приведуть її відповідність. А у відповідність, якщо її приводити, от особисто для мене, в мене є певні погляди, політичні, наукові погляди. Я вважаю, що цю статтю повинно привести у відповідність, тому що в цій статті зашита вся відповідальність за ось то розкрадання надр наших, зокрема газ український, українського походження, з української землі. Він є власністю українського народу і ніхто на ньому не повинен отримувати надприбутки. Вугілля, і всі інші речі. А ми починаємо з кінця. Ми хочемо землю відірвати в когось, обмежити права. У нас 7 мільйонів чи 6 мільйонів власників земельних паїв. Обмежити права ось цієї кількості, які не мають, але мають право. Завтра прийде дитина, наприклад, дитина, яка народилася в цій державі під час дії цієї конституції, скаже, де моє право, хто забрав моє право отримати земельну ділянку для ведення присадибного чи якогось іншого господарства. Пан Зеленський, бо йому так захотілося, бо йому нашептали там хлопці Сороса, чи пан, оце неподобство прем'єр-міністр, який розповідає про те, що перепис населення треба проводити в грудні, бо так нам вигідніше, так тоді люди всі на місці будуть. Взагалі, це абсурдно. В цій державі є люди, які мислять, які вміють критично мислити. Але наша чинна влада, вона не апелює до цих людей. А наша чинна влада що робить? Півроку вони нас просять вірити. Вірити їм на слово, що вони все роблять гарно. Разом з тим, ось тут нас просять вірити, а ось тут нам говорять, ми ж маємо право на помилку. Землею не помиляються. Правами людей не помиляються. Тому що гарант Конституції – це та людина, котра бере на себе зобов'язання, знаєте, навіть в спосіб власне, свого власного життя, сумління, забезпечити права людей, котрі живуть на цій державі. Тому дякую. Питання для мене очевидне. Дякую. І у нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Я із Тиврова, село Красне. У мене є таке питання. От зараз всі говорять про ринок землі, що і дзвонки до вас йдуть, що треба продавати. А хто хоче продати землю? Землю хочуть продати ті, які живуть в городі, а мають паї батьків чи дідів. Одім ця земля не потрібна. А давайте подумаємо, що людям із села. Казав Севченко, не наче люди подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Зараз, хорошо, ми даємо в оренду цю землю, але ми маємо хоч в рік там цих 10 тисяч. А якщо нам дадуть зараз ці кошти, по які зараз ціниться земля, це там буде 2-3 тисячі доларів. Зараз ми за ці гроші купимо велосипед, а завтра діти і внуки будуть голодні і не можуть вступити. Так, пам'ятаєте, колись було в школі, що стоїть селянин на одній нозі, а другу немає де поставити. Оце буде з нами. Зараз ми бачимо, що хто взяв землю, значить, обгородили вже дротами, і не зможемо мені влізати, ні худобу вигнати. Дякую. Бачення. Зрозуміло ваше питання. На жаль, час ефіру дуже обмежений. Пане Михайло, коротко, як ви можете відповісти на питання нашого телеглядача? Я можу согласитися тільки з тим, що він говорить. І на самом деле, когда мы говорим о рынке, когда мы говорим о рынке земли, по большому счету это право людей. Действительно, больше всех продавать хотят те, кто в наследство получил эти паи, те, кто живут фактически в городе. Люди, которые живут в селе, это для них подспорье. Сегодня, даже если он сам уже не в состоянии обрабатывать землю, но вести какое-то домашнее хозяйство, когда он от фермера получает свои там паевую оплату, это очень хорошее подспорье. Кроме того, у нас
Это отдельная тема вообще, то, что произошло, вопросы децентрализации. Да, в моем понимании здесь тоже идет оторванность от административно-территориального устройства, от Конституции Украины. Но как пошло, так делается. Но мы децентрализацию практически превращаем в феодализацию. И каждая объединенная территориальная громада, она создавалась под вот те хозяйства, которые уже на сегодняшний день на соответствующей территории существуют. Для чего? Для того, чтобы свою экономию по налогам где-то. Зачем я буду содержать этих людей своих же на своей территории за счет своих налогов, не отдавая кому-то, а делать это здесь? Насколько механизмы будут, потому что они тоже требуют законодательного наполнения, и насколько это позволит людям контролировать все эти моменты, ну, время покажет. То, что на сегодняшний день, мы об этом уже несколько раз говорили, к сожалению, профессионалы никому не нужны. Сегодня молодых ребят, я посмотрел назначение глав районных государственных администраций по Одесской области, у меня возникает вопрос. С Киева в Савранский район на 12 тысяч оклада едет человек, вот у меня сразу вопрос, а что он там будет делать в Савранском районе? Ну, так, или ему дается какое-то специальное передачи. Задание со специальной доплатой, и он идет, там 28 или 29-летний парень едет туда выполнять просто какие-то схемы для кого-то. Так. Вот таких вещей не должно быть, и мы, конечно, все вместе, в том числе и ваша передача, тоже мы должны формировать и помнить, что если мы не защитим себя сами, никто нас не защитит. Дякую і за мить до інших тем. Ліквідація Української православної церкви Київського патріархату буде продовжена. Відповідне рішення сьогодні ухвалив апеляційний окружний суд столиці. Таким чином, задовільнивши скарги митрополита Черкаського ПЦУ Олега Яременка та Міністерства культури щодо призупинення відповідної ліквідації. Вранці ж на підтримку УПЦКП урядовим кварталом пройшла хресна хода. Віряни виступають проти ліквідації Київського патріархату. Далі вони спробували зайти до апеляційного суду, але їх не пустила Нацгвардія. Двері були забарикадовані стільцями. Люди таки увірвалися в будівлю, після чого Нацгвардія застосувала сльозогідний газ. Напередодні голова УПЦКП Філарет засудив ліквідацію Київського патріархату через суд. Хочуть остаточно знищити Київський патріархат, щоб в Україні не було більше ні Київської патріархії, ні патріарха, ні Київського патріархату. Пане Сергію, з вашої точки зору, а що відбувається з Київським патріархатом? Ці релігійні питання, вони складні для пояснення, для коментування. Я одне скажу, що влада не повинна втручатися в жоден спосіб питання міжконфесійних відносин і все інше. Зокрема, на фоні ось цих спроб введення ринку землі, на фоні всіх інших спроб, не варто це робити. Питання духовні. Я вважаю, що є багато проблем, які можуть забезпечити, які мають забезпечити наші чиновники, і судова система, правоохоронна система. Але я також дослухаюся до думки тих людей, котрі, наприклад, в тому розбираються в питаннях, ніби так вважається, в питаннях духовних. І вони просто мені відповідають одною тезою – не рий яму іншому, тому що в неї сам можеш потрапити. Крапка. Пане Михайле, з вашої точки зору, що відбувається? Я додам тут одне. Дуже прикро, коли релігійне питання намагаються використовувати в виборчій кампанії. Якщо б Петро Олексійович Порошенко не намагався б ці лозунги віри створити головними меседжами своєї виборчої кампанії, і все це не робилось швидкоруч,
то, можливо, десь колись воно прийшло. Ну, Конституція країни говорить про те, що церква відділена від держави. І держава не має права туди втручатися. І все, що відбулось, воно відбувалось під тиском, під шантажем, якимось іншими речами, тому воно таким чином сьогодні і відбувається. Тобто ті домовленості, обіцянки, котрі давали, скоріш за все, вони були не виконані. Людям щось казали, чи вони собі намалювали, що буде отак, а воно насправді трошки по-іншому. Ричаги впливу на церкву, на всю мережу, яка існує, хтось там втратив. Це неправильно. Те, що країна заслуговує, ну, скажімо, своєї православної церкви, я з цим погоджуюсь, але це не може бути. Як можна, наприклад, через суд заборонити церкву? Ну, це те ж саме. Ну, у нас все суд наш такий, що він, здавалося б, може все. Я розумію, що вона не канонічна, але... Як питання, скажімо, реєстрації, воно віднесено до Міністерства культури. Міністерство культури призупинило цей процес. Да? Тепер хтось намагається, щоб відмінити це рішення Міністерства культури, щоб цей процес продовжили. Чия користь, кому це йде на користь, навіщо це в черговий раз піднімати, важко сказати. Ну, час він розставить крапки над «і» і в цьому питанні, я переконаний 100%, але моя порада всім, хто опікується цим питанням, все ж таки сьогодні не намагатися в той турборежим, в тому числі і в церковних питаннях піднімати. Дякую. Пане Сергію, як ви вважаєте, такий от конфлікт інтересів, я так розумію, між ПЦУ та Київським патріархатом, він відбувається саме через майно, можливо, чи землю, на яку записані храми, церкви? Тобто, як ви вважаєте, це якось чимось впливає все ж таки на те, що ми бачимо зараз у судах? Ну, я поділюся і своєю точкою зору, і точкою зору, яка в більшості мого оточення з експертного звучить. Дивіться, просто розкладаємо по поличках. Один кандидат йшов на вибори з темою «Віра». Один кандидат під цю тему навіть розпочав ось цей релігійний похід створення окремої церкви. Томас Тур. Оцей один кандидат не зміг виграти ці вибори. Але не зійшов з політичної арени. І цей один кандидат буде продовжувати свою політичну боротьбу. І ось це ж питання віри йому може бути закинуто. Тому що, в принципі, мета то була у нього витіснити іншу церкву. Не КП, не Київський патріархат, дещо іншу церкву. Звичайно. Але в зв'язку з тим, що програні були вибори, втрачена політична вага, то питання, ну, так звані основного, я не знаю, чи можна так говорити, основного стратегічного, стратегічної цілі, основного супротивника стратегічного або такого донора так званого, він вже, скажімо так, не дотягнеться. Тому той, хто поряд, залишається Київська православна, тому що при будь-яких дебатах, при будь-яких, знаєте, розглядах або політичних баталіях, йому буде сказано, що ж ти почав і не закінчив. Ось і продовжується. Але справа в тому, що, можливо, не він сам, не цей один кандидат, а ті люди, ось, які були замішані в цей механізм. І вони зараз педалюють для того, щоб цей процес закінчити. Саме в майновому плані? І в майновому, і в людському, і там багато. Там в людському, майновому, тому що розпочато, і це, знаєте, от коли ти, нема нічого гіршого, ніж справа, яку ти не завершив, яку ти розпочав, і ця справа, яку ти не довів до кінця, вона може слугувати як показник того, що ти не відповідаєш за свої вчинки, за свої дії. Розумієте, да? Це такий, як своєрідний такий подразник, який постійно буде в релігійному питанні, або з цією темою віра постійно буде тобі закидатися. Тому потрібно довести до кінця, потрібно зробити принаймні щось схоже на таке велике об'єднання, тому що, ну, їх же мало. Мало церков перейшли під церкву колишнього очільника, якого помилював. Да. Тому зараз це питання потрібно таким чином. Але з іншого боку, знаєте, в духовному сенсі, і в сенсі, тому що, ну, релігія – це тема така для наукових досліджень, релігієзнавців. Церква, яка не пройшла ось цей період гонінь, вона не повністю викристалізовується. І це є така своєрідна перевірка для неї.
Тому будемо бачити, як вони це переживуть. Бо в церкві не головне не буду називати прізвище, не головне там якісь там патріархи, шапки, хрести, ризи і все інше. В церкві головне це Божа благодать, яка там є або її немає. Ось і все. Тому якщо її немає, вона не стоїть. Якщо вона є, то вона переможе. Дякую. Пане Михайле, з вашої точки зору, коротко. Говорити треба напряму з Господом, не через посередника. Я маю на увазі все ж таки такий конфлікт. Він обумовлений тим, що там є дуже суттєво економічне питання, земля. Там. Я думаю, що там багато питань. Я навіть не приводив би ці всі питання чисто в майнові і земельні питання. Я думаю, що там міжлічностний той конфлікт також є, бо мені здається, що коли Філарет рекомендував Епіфанія, от вони знайшли цю кандидатуру, і він десь думав, що як свій учень, той буде продовжувати щось там, радиться, а той взяв всі бразди правління, вдруг забув про вчителя, і тому десь на серце шрам лишився, і воно все продовжується. Дякую, дякую. А зараз настав час прощатись з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були народний депутат попередніх скликань Михайло Пожеванов та політолог Сергій Годний. Дякуємо, а з глядачами не прощаюсь. Побачимось за кілька хвилин. Не перемикайте.